Головним здобутком очільник обласної ради Григорій Недопад вважає легалізацію видобутку бурштину. Каже, і надра не грабують, і ліс не нищать, і спокій з бурштиновими розбірками на Волині мають. Та найголовніше – офіційно заробляють люди, громади і обласний бюджет. Певнить, за 3 аукціони область отримала 23 мільйони гривень. І буде ще більше. Зараз на складах близько 70 мільйонів гривень є тої продукції за попередніми оцінками. Серед пріоритетних завдань називає земельну реформу, бо ж з липня запрацює ринок землі та розвиток інфраструктури краю. Окрема тема – прикордонний статус регіону. Пункт пропуску Ягодин планують розширити аж на 9 гектарів. Впроваджуватимуть і IT-технології. Обласна державна адміністрація включилася разом з урядом. Вони планують все-таки розробити електронну чергу для вантажних автомобілів. Я думаю, коли пандемії не стане і знову буде вільний проїзд через кордон, ми обов'язково дійдемо до того, що буде електронна черга. Цікавилися медійники і про стосунки з очільником облдержадміністрації Юрієм Погуляйком. Досі вони були, м'яко кажучи, напруженими. Депутати навіть недовіру губернатору оголошували. Дійшло до відвертого конфлікту. Чи оголошуватимуть знову, залежатиме, чи прозвітує нарешті Погуляйко перед депутатами. Сам голова обласної ради налаштований на конструктив. Як спеціаліст, він, напевно, непоганий і досить непогана людина. Ми маємо працювати на те, щоб всім волинянам жилось якомога краще. Також Григорій Недопад анонсував візит на Волинь голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. Йтиметься про об'єкти програми «Велике будівництво», яке профінансує держава. Тетяна Бугаєнко, Василь Марищук, 12-й канал.